Я не хочу повторюватись. Дійсно, важливий законопроект, він має правильну назву, в якій ви говорите про підсилення спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але насправді цей законопроект дає шалені повноваження ручним для Офісу Президента, ДБРу, БЕПу, іншим структурам, які сьогодні себе почувають дуже вольготно в сьогоднішніх українських реаліях. Якщо ми хочемо отримати антикорупційну систему, ефективну антикорупційну систему, я погоджуюсь, давайте розширювати повноваження САП, повноваження НАБУ і інших структур, які за це відповідають. Але я не розумію, як в державі, в якій сьогодні процвітає корупція і вплив однієї з гілок влади на правоохоронні органи, тотальний вплив, ми сьогодні даємо можливість впливати на все, що відбувається в державі. І вам, як парламентарям, і всім іншим, має бути зрозуміло, що ми дійсно маємо рухатись вперед, ми маємо з вами робити все для того, щоб боротися з корупцією. Але, на жаль, так як сьогодні виписаний закон, те, про що сьогодні говорили, це буде стосуватися не лише САПу, це буде стосуватися всіх злочинів, які відбуваються в державі. Правильно? Правильно. І дивлячись на те, що за останні місяці відбувається в стінах Верховної Ради, я розумію, що боротися з цим дуже важко. Тому що приходить на розум одне просте прислів'я, яке було давно-давно ще зазначено в нашому дитинстві. Коли хлопчик, який вмів читати думки, програв дівчинці, яка не вміла думати. Так от те, що приймається сьогодні в Раді, дуже часто нагадує саме цю дівчинку. Те, що відбувається сьогодні в державі, так само нагадує цю дівчинку. І дуже страшне, що в нас дві паралельні реальності. Одна для держави, в якій живуть люди, які борються за свою незалежність і за своє майбутнє, а з іншого боку – печерські пагорби, які живуть за абсолютно незрозумілою логікою. Дякую. Дякуємо. Шановні колеги.